Доброго ранку, Мукачев, в ефірі телеканал М-Студіо. Всім доброго ранку і від мене, і Стячева. І сьогодні в нас будуть брати інтерв'ю дві дуже красиві дівчини, яких і одну, і другу звати Каріна і Каріна. Так би мовити, Каріна у квадраті, щоб нам і вам не важко було запам'ятовувати, кого як звати. Дякуємо, так? Нас ще ніхто не представляв. Так. Доброго ранку, ви сьогодні нас у гостях, будемо все ж таки з вами говорити. Так, сьогодні хто не знає, хоча, напевно, вас знає більшість закарпатців, 90%. Сьогодні до нас завітала Валерія Мандзюк та Артур Симонян. Валерія, то я. Так. Артур, соответственно, то я. Ви прийшли нам розповідати про проект. Можна назвати це проектом? Ну, да. Та як маєте дякувати? Як хочете, так носи називайте. Коли він відбудеться? А який проект? Може, розкажу? Власне, що це таке? Спочатку розкажіть нашим глядачам, і потім, як у вас виникла ідея створення? Ну, чекайте, ідея створення. Ми ж не створили стендап. На Закарпатті ви вперше таке робите? Ну, на Закарпатті він не вперше. А в Мукачеві? Він вперше. Угу. Може, хтось вдома робив до цього жодності, не знаю. Ну, Лєра точно робила, правда? Дома? Йо. Я годна робити вдома. Ну, Лєра вам розкаже більше про стендап. Ну, все-таки, що таке стендап? Тому що ми знаємо, не всі люди знають. Всі думають, ну, це вставати. Куди? Зрана. Так. Критикалі. Таке. Значить, стендап, якщо говорити про той стендап, про який ми зібралися на нього говорити, то жанр гумору розмовний, не показувальний. Розмовний жанр гумору обов'язково сольний, тобто його в зал видає одна людина, яка розказує якісь історії, обов'язково правдиві, обов'язково із свого життя. І по-професійному цей жанр ще називають комедія спостереження. Тобто людина робить під час проживання якихось подій в своєму житті якісь висновки, хочу з цим поділитися із другими, робить якісь висновки і обов'язково мачає то все в шутках. От так. Бачимо, ти готувалася там, якось начиталася офіційно, що це означає. Артур, я читала, чому ти не контролювала? А я теж маю розказувати. А я думаю, просто посидіти з боку. Він би просто теж начитався, але не знаю. Йому, якщо розказати, він може переказати, а читати. Ти, Лєра, читалася до чемпіонки України, так? Наскільки мені відомо. Чемпіонату по стендапу в Україні ще не було. Но але ти його чемпіон. Але я вже чемпіон. Розкажи більше про це. Де чемпіон? Ти? Так, такий титул. Я, коротше, приблизно півтора роки тому щось так собі встала зранку. І подумала, буду чемпіонкою. І написала собі статус подумала, у контакті. Щось я мені, чемпіон України. Да, щось мені не вистачає в цьому житті. От. І подумала, чого би не зробити себе чемпіоном. Чемпіоната ще не було, то й офіційно заборонити мені ніхто не може. От. І чого би і ні. Я можу собі дозволити. І неофіційно ні. Ну буде, зробимо 18 числа в Мукачеві. Так, розкажіть трошки. Чемпіонат України постійно. Ти будеш 6 учасників. Хто буде учасниками? Якщо маєте бажання, ми беремо будь-кого. Да, але ну, треба шутити, знати. Без різниці, ми навчимо. Дорогі закарпатці, якщо хтось має бажання попробувати себе в стендапі, приходіть до нас, пишіть Лєрі Мандзюк, Артуру Симоняну, також всім хлопцям. Всім хлопцям! Просто спішіть! Хоч маєте знакомого хлопця якогось? Лєрі Мандзюк дуже треба. Помощ у стендапі. Дякую, бо їй тяжко рано вставати. Артур, а ти часом не чемпіон? Я чемпіон, но не по стендапу. А по чому? По любові. А это уже будет потом. Не, чемпіон чи я? Чемпіон чи то? По стендапу не дуже чемпіон. Ну, я підтримую цей жанр гумору, якщо чесно. Він дуже тепер набирає обертів. Дуже багато молодих людей, студентів захоплюються цим гумором, так? Да. Лєра також є студентка, і вона дуже полюбляє, і вона хоче внести нову нотку гумору в місто Мукачево. Мені видається, якщо до цього лише був КВН, напевно. Да. КВН, всякі камеді організовувалися. Анекдоти. Тепер буде щось нове. Ми не обіцяємо, що це буде зразу вау. Як не обіцяємо? Я обіцяю. Ну, від неї буде вау, від мене я не обіцяю. В мене буде хі-хі-хі, од неї буде ха-ха-ха.
Да. Ми будемо, думаю, старатися для всіх, щоб всім сподобалося. Ви самі розумієте, ми робимо це в маленькому закладі і не будемо говорити, бо це реклама. Не можна говорити. Добре. Але це... Ні, якщо дозволите, ми скажемо. Це дуже класне оголошення, заохочення людей прийти. Всі знаєте, прийти. Не буде дуже вау, але ми прийшли. Ну, ми просто не можемо. Я людина правдива, я все говорю правду. Коли перший раз, одразу не може бути вау. От у вас перший раз, коли ви вели ефір, теж, мабуть, були прикольчики. Але у тебе ж не перший раз буде, Артур. Стендап перший. Ну. Я шуткую. Стендап буде в мене другий раз. Це буде мій другий стендап. Ну, тоді у Лери десь 40-й. Розказати про свій перший стендап. Про перший стендап. Це дуже захоплююча історія. Давай. Перший раз я був на стендапі у 2014 році. В далекому 2014. Да. Тепер у нас 2018, і це буде мій другий стендап. Я вийшов, почав розказувати. Лера вам дословно розжувала, що таке стендап. Присутні. Ні, Ліра не було, от іменно. От в чому була біда. Ну, я почав розказувати, розказую, а було дуже багато учасників. Я бачу, що от маленький хлопчик стоїть збоку і так рветься на сцену. Я вирішив коротко, ясно. Закінчу виступлення і пішов, дав дорогу молодим, чесно. От такое. А зараз я хочу попробувати більше, ніж 3 минути виступити. От так от. Шість. Молодець. А в 2022-му вже і вже буде сольний концерт Артура Симоняна, я так надіюся. Він буде в червоному костюмі. Я так ти думаю. Мене так бачиш у червоному костюмі. Я для тебе кожен день Дід Мороз, так? Да? Так. Ну, я зрозумів. Бо ти кожен день мені щось даруєш. Я суто за то провела таку. А ти свій можеш згадати перший стендап? Звісно. Як от, якщо в нього було в 2014-му, то я ще в 2014 році навіть не знала, що то. Ого. Серйозно. Це, по-моєму, в 15-му чи в 16-му році, я будучи на першому курсі в МДУ, хотіла на... Це я хочу чути просто. Да, я хотіла... Давай, вовремся. Значить, я в нас в університеті хотіла взяти участь в конкурсі краси, на який мене не взяли. І я хотіла отомстити всім організаторам, вийти на сцену і все-таки дати масти. Тої ситуації. Да. Я вийшла і так і зробила. Але загвоздочка була в тому, що так само, як і я, так само і організатори поняття не мали, що то і що я збираюся робити. От, я вийшла пошутити, і от якщо б не Артур Симонян, там то був того... Артур? Так, звісно, він був ведучим на цьому дійстві, і якщо б не він, якщо б він не взяв під свою відповідальність мою таку малесеньку гумористичну історію, то нічого б не було. От після того, як я вже виступила, я зійшла зі сцени, і він і його колега по гумористичному цеху сказали: «Лєр, то це стендап, може попробуєш іще?» Тобто, ну, от чого ми разом прийшли. Якщо б не він, я б не була стендап-коміком вообще. Так ти дізналася, що це? Так. Да. Угу. Як ви поняли, Лєра Мандзюк мені довжна. З мене кавільки, що? Ну, то вже самі розберетеся. Так. А, до речі, чи були у вас колись проблеми через ваші жарти? В мене були. В тебе були? У мене також, крапка. У мене заднього зубу немає. Не хочу показувати. Ні, через проблем жарти? Не було. Ну, то через карієс, напевно. Я напевно. О! Супер. Ні, якщо чесно, жарти, проблеми з жартами завжди були в дитинстві. Я думаю, то у всіх. Особливо, от я був такий трішки нечемний хлопчик. Ну, подобалися мені дівчата. Я жартував. Жартував над ними? Жартував. Оригінально. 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 Я согласний з вами. Ні, якщо чесно, ну, такого не було, що... Ну, не плювали тобі. Щоб тебе прям били. Ну, прям не плювали, але почти. А били? Не били. В мене були ситуації не на заходах різних, де я як ведуча, а от саме на стендапі. Я чомусь зараз формулюю собі такий вид гумору, як чорний, от, такий black, от, така як жесть. Як ти одягнулась, так і гумор. Да, да, я дуже люблю чорний колір і застосовую його всюди. І дуже часто моєю публікою є молоді дівчата, красиві, із яких я... Вона в садику виступає. Дуже, так би на стендапах шутив.
Вот. І були ситуації, де дівчата дуже ображалися, тому що ну, не дано всім розуміти. Оцей от жіночий гумор, тим більше чорний. От. Вони ображалися, скандалили, матюкалися, виходили. Ну, фотографувалися на пам'ять. Так, да, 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 і уходили. Ну, такі ситуації були. Я впевнена, що не знаю чого, але я впевнена, що і в майбутньому вони теж будуть. Ну, я думаю, в мене теж десь була ситуація, що хтось образився на мій жарт. Ну, це не проблема. Ви знаєте, на вкус і цвіт товариші нет. А на українській мові на колір і смак товариш не всяк. Молодці. Ну, пойдемо. Що ж ми тут? Також питання до вас. Ваші улюблені стендап-коміки? Артур? Ну, у мене мій улюблений стендап-комік. Попробуй зараз сказати не я. Ну, Лера топ. Поза конкуренцією, так. Поза конкуренцією. Ну, якщо чесно, якщо брати стендап-коміка, то, мабуть, мій любимий Павел Воля. Ну, він... жорсткий стендап-комік, але він молодець. Такого компліменту, напевно, Павел Воля ще не чув. Чув, я думаю, чув і кожен день отримую їх. Ну, для мене Павел Воля. Він дуже розумний хлопчик, отак скажемо. Хлопчик розумний. Він вчитель. Так, але щоб ви розуміли, ця людина теж грала в КВН, і вона ніколи не доходила навіть до фіналу. Навіть до фіналу не доходила, і зараз... він рахується одним з найкращих ведучих СНГ. Круто. В мене є два. Ну і побільше. Два улюблені. Із іноземних сильно, от тут і сиди. Із сильно іноземних це Джиммі Карр. А можна було назвати іноземних? А Павел Воля, що наш? Свояк? І сваляв хлопець, чи що? То якби теж за кордоном. От, пояснити тобі? Ні, я розв'єм, я хорошо. Вчив його разом. От, з іноземних це Джиммі Карр, в нього теж чорний гумор, за що я його от лав-лав-лав. А із наших українських це Василь Байдак. Це учасник команди КВН «Воробушек». Ага. Чули за такого, да. От у нього така прическа, такий, так. От, така чокнута маленько. І стиль гумору. Ну, не вся команда така, не лише зачіска. Да, але із їхньої команди лише він стендапом займається. От, і я Пруся. Вася, якщо ти нас дивишся, я тебе люблю. Ну, якщо він зараз на Закарпатті, то він нас дивиться. Да, він зараз на Закарпатті. Лєра, твоїх виступів ми вже бачили багато. Да? Так. І як вам? Класно. Дякую, дякую. Ми полюбляємо чорний гумор. А ось вже готує щось нове? Чи щось із старенького буде тепер показано? От то буде мікс і новенького, і старенького. Мені сильно жартувати, видавати матеріал не треба буде, тому що я буду ведуча на цьому дійстві. Ого, твоя головна роль там буде. Да. Ну, так, як такі я, пешки маленькі. Так, як я із усіх в стендапі, якби маю більший досвід, от мені довірили цю місію на перший раз. І в мене буде мікс щось із старенького, щось із нового. От в мене зараз жарти хочу написати, я недавно поставила собі брекета. І про я це прям, будеш жартувати? Так, да, я б дуже хотіла. Ну, то як тепер буде людям інтересно дивитися? Всі будуть знати, про всім буде цікаво, що там з її брекетами, і люди прийдуть чим послухати. А ну пошутіть про її брекети. А ну, давайте, придумайте. Ну, вибачте, ми знаєте, на коміки. Ну, я дивлюся кожен ранок їм студію. І так смішно, так? Кожен ранок я дивлюся, і ти також дивишся. І ви гарно ведете. Ну, дякую. І ви вміло знаєте жартувати. Ну, але не сьогодні. Не сьогодні. Сьогодні до нас в гості завітали коміки, які... До речі, а можете пожартувати? Хочете пожартувати? Так, ми ж так хотіли, щоб ми це спитали, попросили. Дякую вам, дівчата, дякую. Я, наприклад, можу пожартувати, але Лері але буде неприємно. Але за гроші. Лері. Що, то давай, попробуй. Ні. Дякую. Даже за гроші. Але, напевно, 100%, я думаю, кожен від вас очікує, о, прийшли коміки, треба, щоб вони жартували. Зараз будуть жартувати. І коли ви серйозні, щось не так, напевно, у вас. Ну, от, взагалі, я як комік, якщо можна так сказати. Якщо так. Вони так рахують на Закарпатті, я думаю, є люди, які так рахують. Так і думаю. Коміки дуже, якщо чесно, депресивні люди? Ну, не депресивні, вони дуже заглибляються в себе, як то занудяться, от, якщо правильно бути. Лера не така, вона завжди відкрита. Ну, це з руками до неї прийде.
Да, я чогось думаю, да. Що от, да, професійні коміки, от вони всі дуже серйозні люди. Да. То на, вони на сцені ха-ха-ха, о-хо-хо, добрий ранок, хе-хе-хей, ура. А коли вдома, то картошечку акуратно, борщики варять. Це роблять лише коміки, в принципі. Просто уявила собі, як Артур готує борщ. Картошечку там. І серйозно реселує ріпу там. Ріпа там і картошка. Ну, може ми про кухню поговорити, в принципі, чому ні. Є сніданок зі студію. Є, але ми прийшли зараз, зібралися говорити про. Ви хочете, щоб ми шутили? Давайте так. Ні, вже ми зрозуміли, що краще це не просить. Про стендап? Чисто правда. Так, от Лера вже готує свій стендап, свій виступ. У мене вже готовий. Ого, і про що ти будеш? Це той, що в 14-му році. Ні, в 14-му році він не був. Він цікавий, але Ляра тільки що говорила, що дівчата дуже сильно ображаються. Ага. І тому, хто чув мій стендап, вибачте, будь ласка, ви не всі такі. Ого. Да. А ти дівчата ображаються на без причини, да. Так. Тому ти не зациклюйся на може, що це було через тебе. Тот цикл. Так. Напевно, то це був цикл, так. Цикл, да. То природа. То не мій. То не ти мій, ні не в чому не винуватий, так. Ну і ви нам розповіли, хто учасники. А, ну бачиш. Лера Мандзюк, Артур Сивоня, Рудольф Білак, Андрій Денищук, Владислав Шитів і Толік Рябінів. Конечно, ну і наш діджей Гучі. І ну, ні, чи чого до а ще будуть. У нас ще будуть гості. Наша ти, ну ти от все розказуєш. Гості хедлайнери того вечора, сюрприз для, скажете, для всіх, звісно, ні. я би сказала, ну, поб'є мене. Хто то буде? Ні, ми плануємо, щоб ще хтось був трішки. У нас будуть гості, окрім нас. Це буде смішно. Варто прийти? Варто. Варто прийти хоча б для того, щоб всім варто подивитися, прийти. Чи буде смішно, чи ні. Лишайте вдома всі роботи і картошечку. Приходіть на стендап. Картошечку, борщики. Краще прийти на стендап, чим ходити по вулиці. Відпочинку, посміятися. Ну, дивіться, в мене... Чесно, ну не краще. А якщо погода хороша буде? Але там погода буде краще. Ви сказали вперше в Мукачеві, так? Да. Подібне. А чому ви вирішили організувати у Мукачеві? У Ужгороді вже роблять, ми думали, а чому в Мукачеві? А де чим ми гірші? Ні, ну то все завдяки Лері. Так, ініціатива була моя. Вот. Я взагалі дуже хотіла зробити сольний стендап, але... Вони притусувалися. Але вони притусувалися до тебе. Вони не хотіли всю славу давати мені, і туди тако і ми славу забрали. Раз ногу слави, руку слави. Дуже смішно. О, до речі, Лера, ти ж нещодавно стала учасницею колективу «Мохіто», правда? Правда. І як тобі? Чесно? Так. Я думаю, що будете мені щось заздрити, і заздрити по-чорному. Того, що от, я думала, що такі от ситуації з дівчатами стаються лише в кінах. От, такі настільки приємні історії. От, як би то даже образно і необразно сказати, мене там на руках носять. Ого. Розумієте, так. Да. Вони дарують мені подарунки на всі свята, 8 березня. Ну не айфон, звісно. Ну зараз стендап пройде, ми трішки заробимо. І скинуться мені на айфон. Да. Мене люблять. Вот. А ти їх? Я їх страшне як. От, в них якби любов кожного з них, їх є 5 пациків. От мені одній. А от моя любов так ділиться на 5 таких рівних частиночок, я як сонечко їм то все випромінює. Коротше, у нас все дуже круто. Якщо чесно, коли мене лише покликали до них, я боялася. Якби 5 мужчин, да, в колективі. Ти думала якогось німецького кіно? Ні, фільму про війну я не дивлюся. Ну бачиш, як ти гарно викрутила. Я люблю добрі фільми. А там? Добрий сюжет. У фільмах про війну добрих сюжетів бути не може. Не путай, Артур, будь ласка. От, я боялася, але насправді все дуже круто. Мене люблять, поважають, одаровують і все круто. Це дуже добре. А дозволяє тобі виступати зараз окремо, без них? Звісно. Контракт не заключила? Ми хороші люди.
Да? Да, вони не тиран. Вони навіть б'ють мене не все. Не кожен день. Не за кожну рівницю, так? Перед п'ятницю. Да. Це прекрасно. Я вже казав, прекрасно. Якщо хлопець б'є, значить любить. Так, звичайно. Ну, а ми з вами будемо ще сьогодні в ефірі грати в гру. Серйозно? Карта? Дівчата, піс. Ні, от ми вирішили дізнатися. Так, наскільки ви обізнані у стендапі? Опа. Ага. Але давайте буде хтось один відповідати. Хто це? Хто з вас розумніший? Ну, я як мужчина уступлю дам. Дякую. Але Лера, як дівчина, сама буде вирішувати. Так. Ну, давайте, тому я візьму ти... цю ініціативу. Візьму за себе. Як... Ну, якщо, я вибачаюся, а можна ремарочку? Якщо щось мені стукне дурне в голову, можна ляпнути? Ну, можна. Попросиш, так, руку піднімеш? Добре. Отже, перше питання. Стендап як жанр зародився в США. Це правда чи це брехня? Ну, навірно, правда. США, то що таке місто, де дуже багато що зароджується, і чого стендап не мог піти вити. Це таке місто. Місто? Місце. Я сказала місце. А місце під словом місце я можу мати на увазі все, що хочу. Колодязь там. Ну, то що ти думаєш, це правда. Країну. А я думаю, що ні. У Британії? А чому ти так думаєш? Бо я думаю, що перший стендап був в Лондоні. Може, в Британії? Да. В Британії? Так. А, я краще знаю, чим ти. Ну, це так. Так, емоція. Це була емоція. Да. Ну, приємно, ну, що. Ну, і я розкажемо не... вам трошки. Стендап зародився в Великій Британії у 18-19 століттях. Артисти виступали в мюзик-холах, від якого походить назва жанру. Мюзик-хол, камеді. Молодці. А, спочатку це було як пісеньки, виходить, так? Стендап виходить. В мюзик-холі просто вони виступали. Так, наступне питання. Хто відповідає? Я. Нехай вона, я мовчу. Луї Сі Кей. Це відомий комік? Луї Сі Кей? Та то самий відомий комік взагалі з усіх, кого я знаю. А я думав, то цей учитель. Ну це учитель гумора для нас всіх, для починаючих і професійних коміків. Це комік, так? Це той бородатий, що я тобі казала за нього, що в футболках таких великих виступає. Тепер розумієш, Артур, чому вперше в тебе не вийшли стендапи? Та я не журюсь, чесно. Про мене, як кажуть, на Закарпатті. Наступне питання. Марк Твен, засновник жанру стендап у США. Марк Твен? То це правда чи брехня? Це не комік. Це брехня. Це брехня. Марк Твен. Ви добре подумали? Звісно. А він комік? Я наскільки знаю по історії, вроді би він не комік. Ні, воно взагалі не смішно. Марк Твен. Ну щось це, ні? Балет, ні? Це не він там? Ні? Тоді Марк, я не знаю. Ні, я думаю, да, він комік. Ну він не комік, насправді. Ну я своє, то тобі вистачало. А чому ми не кажемо, що він не комік? Вистачало. Тому що він не комік, але він заснував. Заснував? Засновник? Марк Твен? Молодець. У нього багато відкриттів було, якщо чесно. Який розумний чоловік, ні? Так. Наступне питання. У перекладі з англійської стендап означає стояти. Встати. Встати. Молодці. Боже, які ви розумні. Я думаю, чи я дурак. Ми подумали, що треба встати чи що? Де, я вийти все поки. Ну. Ми оригінальні, але не настільки, розумієш? Ми традиційно з вами попрощаємось, то скажете декілька слів глядачам, але не зараз. Нас? Так. Ого, клас. А ви, до речі, лицеміри? Я йо. Тому вона мовчить. Тому вона мовчить. Вона, чесно, дуже лицеміра. Вона знає, де поцілувати і де не поцілувати. Ну, все є так. А ти, Артур, знаєш, де цілувати, а де ні? Звісно, я ж хлопчик. Добре. Можливо, ви пам'ятаєте, що ви знаєте про історію стендапа, чи були такі випадки, коли арештовували коміків за їх виступи? Звичайно. В якихось країнах світу такі випадки стаються навіть зараз. А через що? Через...
Плохі шутки? Ні, навіть не через погані шутки, а через закони, які є в певних країнах стосовно свободи слова. От, наприклад, у нас в Україні свобода слова 100%. Тобто можна говорити про все. Про релігію, про політику, з чорного гумору, про смерть, абсолютно про все. Наприклад, остання така скандальна історія, яка була в коміка, в ютюбера. За... Я хотів пошутити. Але... Не треба. Добре, я один ютюбер, російський, відомий, мільйонник, здається, він пожартував над релігією і його за це посадили в тюрму, тому що це, як ображає, почуття віруючих. А в якихось країнах, от, в яких започатковувався стендап, і ще якийсь час назад, от коли лише він зароджувався, також ця свобода слова була дуже обмежена. Також набагато і з тим не можна було говорити. Наприклад, нелегальні речовини, про які вони вживали. Один із коміків була історія із закордонних. Так, як вони говорять правду, говорив не просто свої історії, що він вживав якісь наркотичні речовини, а от прям в подробицях, де купити, ціна і всяка така дурниця. І за це теж от дізнавалися правоохоронні органи, і їх от саджали в тюрму для того, щоб вони не розповсюджували таку інформацію, тому що це в тих країнах в ті часи вважалося як пропаганда чогось забороненого. В нас в країні, слава Богу, поки що таких випадків от я не знаю. У нас в країні свобода слова, але є якісь теми, про які не можна жартувати? Я, напевно, заклади, де не можна жартувати. Я так думаю. Заклади і телебачення дуже обмежує гумор. Не можна жартувати про політику. Ну, можна, але не всім. Скажімо так, і дуже небажано. У кого є зв'язки, можна? Да, от тим, хто зараз монополісти в гумористичній сфері на наших каналах українських. Да, от їм можна все. А тим, хто лише починає, хто знаходиться за рангом нижче, ні в якому разі, тому що, ну, це грозить розправою, скажімо так, від влади. І монополістів теж. І так як у нас дуже релігійна, християнська, така дружня, як родина, країна, дуже небажано жартувати про релігію. Ні в закладах, про що тоді жартувати? Хоч про що, але не про політику, не про релігію. Да, от сміятися над собою, над дівчатами, над всім іншим. От, я говорила про чорний гумор. Я особисто за те, щоб якщо на телебаченні ці обмежені є, щоб їх не було в Ютубі і щоб їх не було вживу. От я, наприклад, спокійно говорю про релігію, спокійно говорю про смерть, про якісь хвороби, про жахливі речі, які скоюють як молоді, так і старші люди. Не бійся, все буде добре. Тому що от, навіть в мене в житті є куча подій, які от ужасні. От я зараз не про гріх, а про трагедії скоріше. І якщо їх не висміяти, то от мені жити важче. І я б хотіла, щоб от над моїми трагедіями сміялася не лише я, а й інші. От це я і називаю чорним гумором. Ну я, наприклад, ніколи не шуткую про політику, тому що я в ній не розбираюся. Ні, це для мене не святе, просто воно для мене не має ніякого значення. Я не фігурую в політиці взагалі ніяк. І от я не знаю навіть, що там можу шутити. От, тому про політику я як тему не беру її взагалі. А про все друге, пойте сюди, хоч колько. Про все. І хочу, і можу, і буду говорити. Да, Артур? То от говориш, про слово не сказав. Свободне слово. Ну от, в мене якось так. Ну і в нас є останнє питання на сьогодні. Давайте. 8 листопада, День коміків. 8 листопада. Ну, в коміків кожен день День коміків. Якщо комік хоча б раз за день посміхнувся, треба згадати яке свято. То вже його день. То я не це знаю. Так, поворот. У моїй сестри на день народження. То рахується як свято. 8 листопада. Чесно, я не знаю. Ну, він має знати. Там День студента, по-моєму, десь близько.
Близько, але 8 листопада, ну професійне таке у вас трошки свято. Юриди, день юриста. Це дуже близько до сфери... Економічне, день економіста. До сфери вашої діяльності... А, день народження КВН, господи. Саме так. А коли ж день коміка? Я до КВН не маю ніякого відношення, того мені по праву не треба було знати. Ну, а тоді день коміка маєш знати? Я поняття не маю, чесно. Ну, коли тобі подарунків багато там дарують? Не на день народження. 14 лютого, день коміка і 8 березня. От тоді і 2 дні у році коміка. Ну, так виходить. Те, що ви мені такі смішні подарки подарили, ще не значить, що то був мій день коміка. Або ти перший, кому ми дійсно подарили нормальний подарок, розумієш? Ну, якщо чесно, будете знати, 21 листопада. Спасибі. День коміка. 17 листопада – день студента. Ну, місяць такий буде святковий. Гостини такі будуть, що не дай Бог. Добре, що ви нам сказали, тепер вони будуть мати ще один повод, аби субідати, да? Мол, типу, ми комік, пішли по 50 грам, я да? Я думаю, що моя мама дивиться тепер. А моя мама теж дивиться. Або ти не кажеш за себе. Ну, нічого, посміялися, та й досить. Або добре сміятися. Ну, звичайно. Сьогодні який день неділі? Понеділок. Понеділок. От, я вже гарно починати. Я знаю, не дивлячись на погоду. Да, я знаю, як я завершу цей стендап, який у нас буде. Стендап? Ні. Отак, як сказала, то я його проведу, всі коміки виступлять, і я така, ну що, посміялися і хватися. Розійшлися всі. Тепер ми будемо знати, чий це жарт був. Так, це буде плагіат. Так, ти ну... Попросити, позачиш мені цю шутку, будь ласка. Ну, я не знаю. Авторські права, давай підпишемо щось зараз. Щось. Ну, Артур, у нас... Скажи, будь ласка, я хочу ще запитання. Хочеш ще запитання? Не хочеш прощатися поки що. Ні, треба прощатися чи ні? Так, колись треба попрощатися, ну, таке життя, коли. Знаєш. Я розумію, так. Да. Життя складне, час складний всім. Ще на роботу потрібно. Долар. Ну, але ви робите Долар. Життя кращим для людей. І ви організовуєте. У нас сьогодні такий ефір вийшов, знаєте, обмін компліментами. Ми вам, ви нам. Дуже приємно. Ну і нам приємно. Та нам приємно. І вам приємно. Компліменти завжди приємно. Я думаю, вони ніколи не бувають зайві. Так. Головне, щоб їх було небагато. Небагато? Чому? Тому що інші вже не ще. Тому що потім губки так ходять. Потім дівчата ну, приходять. На шею всі потім вилазять. Мені, ти знову починаєш ображати дівчат. Просто із власного досвіду вам скажу, що от хлопці то невеликі майстри компліментів. Того що, от скажіть, будь ласка, як звучить, ой, Лера, в тебе такі великі ноздрі, через них можна побачити твою душу. Нормально? Або ти, ну я думаю, то хлопці так тобі говорять. Так, да, каже мені, каже, у тебе такі острі скули, що ними можеш хліб різати. Все нормально? От такі компліменти, шойся. Ну, це своєрідний гумор просто. Дивлячись, як сприймати. Це не гумор, то компліменти. От. Бачите, ви то сприймаєте як гумор. А вони ну, тому що таке не кажуть. Компліменти то сонечко, зайчик, це ну, компліменти. Ну, це дуже банально. Ні, це дуже просто. То не компліменти. Давай комплімент. А давайте заграємо в компліменти. Давайте. Ти перша будеш, наприклад. Ти кажеш мені комплімент, а я на останню букву. Що ми тут ще робимо? А я скажу на останню букву. І так по кругу. На останню букву комплімент. Це, напевно, Артур один із номерів на якомусь мероприємстві, ні? Це чиста імпровізація. Але я знаю, що дуже часто наречені так викликають свою майбутню дружину. Як? Розкажіть мені, будь ласка, це мені компліменти називають. Декілька компліментів, декілька називає. Кроків. Правда, Лера? Є ні. Щасно, хочете конкурс підкинути? Ні, ні, та мені інтересно. Ну, розкажіть. Та поза кадром зараз вам розповімо, а ви вже мусите прощатися з нашими телеглядачами. Ні, не так. Треба гарно щось їм побажати. Запросити, до речі. Дорогі мікачівці, а також наша рідна Закарпатська область. Я в ту камеру, да, правильно? Не на себе. 18 числа у нас? 18. 18 числа пройде перший стендап в місті Мукачів. Запрошуємо всіх бажаючих. Також, хто має бажання виступити, напишіть мені. Мене звати Артур Симонян, або напишіть Лері Мандзюк. Лері. Ми вас послухаємо і обов'язково пустимо не на обов'язково. Сцену. Обов'язково. Якщо... Так обов'язково чи не обов'язково? Обов'язково. Ми раді допомогти всім. От бачите, якби не я, не було б Ляри. А Ляра вже вище, ніж я. Вже.
Так, ученик превзійшов свого вчителя. Я не стендап-комік. Стендап-комік. Ясно, запрошуємо всіх. Хто має бажання виступити? Ми дуже. Ні, виступити ні. Ми лише так прийдемо. Гості. А, дивитися також, будь ласка. Ну, ми хочемо, щоб більше було гумористів. От хочемо дати молодим. Бо знаєте, є от хлопчик, сидить цілий день, дивиться КВН, і дивиться, дивиться. Каже, ну нема мені нікуди йти. От я тобі кажу, приходи до нас, ми тобі поможемо. Але це ж страшно. Страшно, ми вбиваємо страх. Як? Кістечками. Компліментом. Клас, клас. Що побажаєте сьогодні глядачам? Щоб цей тиждень вже перестали падати дожі, щоб всі зняли шубу, оділи весняну курточку, маєчку, і щоб до нас завжди світило сонечко. Не чорне сонечко, а не жовтеньке сонечко. Більше посміхайтеся, завжди будьте на позитиві, і зранку обов'язково пийте каву. Або кефір. Гарно дякуємо за те, що завітали сьогодні до нас. Ми вам дякуємо. Бажаємо вам удачі і гарно виступити. Квіточки. Так. Добре. Успіху вам. Вам також. Переповненого залу і багато оплесків. Дякую. Ну і хорошого гумору. Вам також. Дякуємо. Не забув Артур один. Молодець. Добре, ну а ми рухаємося далі, буквально за декілька хвилин повернемося, тому не перемикайте.